6 країн Європи, 36 художників. І усі творять заради того, аби створити добрий настрій львів'янам. У Палаці мистецтв відкрили колективну виставку «Вересневі імпресії». Цю експозицію можна приписувати як ліки від депресії і поганого настрою. Тут лікують яскравими барвами і квітотерапією у живописі, графіці, батіку і фотографіях. Ви подумали, що настільки є негативних багато емоцій в нашому житті, що треба собі це життя прикрашати і якось відволікатися від цього поганого. Тому головна мета цього проєкту – створити добрий настрій, приємну атмосферу і, звичайно, попрощатися з літом, квітами. Спогади про літо привезли сюди художники з України, Білорусі, Польщі, Чехії, Вірменії та Франції. Серед них чимало львів'ян. Поряд із відомими іменами, такими як Анатолій Мельник, Антон Ковач, Роман Опалинський, Орець Скоп, показують себе і молоді митці. Ця виставка «Вересневі імпресії» – це можливість показати ті картини, які часом не входили в їхні авторські виставки, тому що, можливо, якось вибувалися по стилю або якось не відповідали тематиці виставки. Олексій Косатий презентує квіткові натюрморти, над якими працює не один рік. Взагалі-то ці квіти пишуться роки 2-3, і тому, коли вони виходять на експозицію, я ставлю рік, коли вони вийшли в люди. Затримати вересневі емоції у Палаці мистецтв обіцяють до кінця жовтня. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, головні новини Львова.